Свято Івана Купали є центральним у літньому обрядовому календарі, розповідає етнограф. За старим стилем його відзначали 24 червня, в день літнього сонцестояння. Коли розповсюдилось християнство, то цей день, 7 липня, церква призначила днем Різдва Іоанна Предтеча або Іоанна Хрестителя. І тому назва сама відображає поєднання народного і християнського. Тобто не просто Купала, а Івана Купала. Це свято пов'язане з шануванням трьох культів – вогню, води та рослин. Вони цього дня наділялися особливою магічною силою, яку знахарі намагалися зберегти весь рік. Якщо казати про воду, то, по-перше, існувало поширене вірування, що потрібно скупатися до сходу сонця у воді. Якщо немає річки, то вдома скупатися, в лазні, да? І або ще цілющою силою наділяли росу. Потрібно було на сход сонця, коли перша роса випадала, вмиватися цією росою, і вона мала принести очищення і оздоровлення. Зі святом Івана Купали пов'язаний і культ родючості та нового життя, яке дарують сонце і жінка. З цим святом пов'язано ще і якби поєднання двох начал – чоловічого вогонь, жіночого вода. Да? А якби поєднання начал дає нове життя. Дійсно, це свято можна, з ним пов'язане і культ плодючості, народжуваності і так далі. Тому що певні магічні дії здійснювалися безпосередньо з купальським деревцем, яке виготовляли в цей день, і крім того, що його там прикрашали стрічками, вінками, ставили біля вогнища, і після того, як потанцювали, поспівали пісень, гілочки з цього дерева ламали і несли додому і втикали в огороді. Такі дії мали дарувати врожай. При цьому сам ствол купальського дерева спалювали як символічну жертву. А попіл від цього дерева вважався лікувальним у народній медицині і не лише. Також з попілом пов'язане цікаве повір'я, що в цей день активізуються відьми, чиста сила, злі духи. І хто не прийшов на вогнище, хто не прийшов святкувати це свято, то ту жінку могли запідозрити в тому відьмарстві. От. А як її можна було розпізнати? Якщо ти береш цей попіл і несеш додому, то на другий день до тебе прийде відьма і попросить віддати цей попіл, інакше вона втратить свою відьмарську силу. Але найвідомішим обрядом свята Івана Купала вважається стрибки молодих людей через багаття. Якщо пара зуміє пройти випробування і не розщепити руки над вогнем, то її сімейне життя буде щасливим, вірили наші предки.